У центрі міста на стіні будинку, де розміщений фотомузей, художник Андрій Томчишин малює новий мурал. За його задумом, частина малюнку стане фотозоною. Буде зображено будинок Берліанта, будинок колишній готель Проскурово, зараз де знаходиться фотомузей, і безпосередньо фотограф старовинний зі старовинним фотокамерою, старовинною великою. Перспектива буде така трошки цікаво подана у вигляді риб'ячого ока. Тут, ну, фотографи знають, що це за такий ефект. І буде в монохромній гамі з цікавими відтінками. Знизу будуть дві малі скульптурних форми. Це така собі селфі-зона, де будуть так само старовинні два фотоапарати максимально реалістично подані. А це алея Парасольок. Її на вулиці Подільській облаштували всередині червня. Сезон таки вони недавно з'явилися, і це якась така нова штука для нас, яка, в принципі, в інших містах вже доволі популярна. І я так бачу, що багато хто з дівчат там собі якісь селфі робить на фоні цього. Люди полюбляють щось нове, тому що їм все приїдається. І, скажімо, це дуже добре, що якісь такі речі у нас з'являються в місті. Віктор Федотов знімає людей у парках та поблизу хмельницьких фонтанів. Тут, де вулиці, це завжди якийсь рух людей, це заважає. А коли все квітне, воно якби завжди гарно, і це якісь такі місця, які з року в рік вони стабільно якби приносять радість, там можна знімати. Перша фотозона у Хмельницькому з'явилася на початку 20-го століття. Жителі міста фотографувалися на Проскурівській, тоді вона називалась Олександрівська. Розповідає краєзнавець Сергій Єсюнін. Брали дві точки. Тут на місці теперішнього дитячого світу був двоповерховий будинок з балконом. І фотограф виходив на цей балкон, ставив фотоапарат і проєцирував саме перспективу вулиці. Це з верхньої точки. А ще ставили просто на вулиці і теж брали таку перспективу. Ну і можна вважати, що от ця початок Проскурівської теперішньої – це, ну, перша наша фотозона. Одна із перших фотозон у Хмельницькому середини 20-го століття – це фонтан поблизу дитячого світу. Чотири жабенятки і чотири чаплі. Цей фонтан, що саме приємно, зберігся до теперішнього часу. І от всі хмельничани, які мали свій фотоапарат в 60-х, 70-х, 80-х роках, обов'язково своїх дітей фотографували саме на цих жабенятках. У часи Радянського Союзу хмельничани фотографувались на фоні танку, який нині розташований на вулиці Кам'янецькій. Нині, каже Сергій Єсюнін, вибір фотозон більший. Гарна фотозона – це навколо Майдану Незалежності. Всім відома алея з лавочками різнотематичними. Кожен же вибирає собі на свій смак ту лавочку, на якій можна сфотографуватися. Намагання створити нову фотозону біля центрального універмагу, ми бачимо, я люблю Хмельницький, такий типовий знак для всіх міст, ну, не тільки України, і Європи, і цього світу. Ну і все ж таки залишається справжньою фотозоною, це наш центральний парк культури і відпочинку. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.